вечора. В ефірі «Тема дня». 807 учителів початкових класів взяли участь у другому етапі пілотної сертифікації – незалежному оцінюванні фахових знань та умінь. Тестування відбулося 31 жовтня. Про це повідомили на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Сьогодні гостем студії є Юрій Шайнюк. Відповідальний за пункт незалежного тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Доброго вечора. Вітаю. Перш ніж ми розпочнемо розмову, пропоную переглянути сюжет з місця події. Це педагог Тернопільської 29-ї школи Ольга Мочула. Іде складати незалежне тестування. Документи у вчительки перевіряє чергова пункту тестування Наталія Смук. Мочула Ольга Васильівна, дуже приємно. І, будь ласка, ваш виклик. Лист виклик. Ольга Мочула 10 років працює вчителем початкових класів. Каже, дізналася про тестування із засобів масової інформації. Готувалася дуже ретельно. Це підготовка уроків, тому що були експерти. Також всю теорію повторила із школи, бо проходивши ЗНО пробне. Це мене надихнув мій чоловік. Він сказав, що я все зможу і що я обов'язково мушу взяти в цьому участь. Ольга Мочула заходить до кабінету, де відбуватиметься тестування. Учасники складають тестування у двох кабінетах. Біля входу їх зустрічають інструктори. Це одна із них – Марія Папірянська. Ми направляємо людей, перевіряємо їх паспорта і кажемо, на яке місце вони мають сідати. Це Любов Винничук. П'ятий рік працює вчителем початкових класів у школі села Ворвулинці Заліщицького району. У нас є три з нашої школи, і ми тільки єдині з нашого району. Більше ніхто участі не взяв у сертифікації. Хотіли попробувати свої можливості. 11-та година розпочалося незалежне тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. Триватиме воно 180 хвилин. Любов Винничук склала тест за 1,5 години, Ольга Мочула – за 3 години. Учителька Тернопільської 29-ї школи розповідає, чи були складними завдання. Я завдання виконала всі 100. Тести були набагато складніші, ніж у пробному тестуванні. Були охоплені галузі, такі як геометрія, біологія, географія, крім методик. Таке враження, що там не одна правильна відповідь може бути, а навіть декілька. Скільки вчителів складали тести? За списком, в нас в Тернопільській області, відповідно до наказу Міністерства освіти, коли тільки все починалося, в лютому місяці пішла реєстрація, була квота 32 вчителів початкових класів. На етапі до зовнішнього тестування залишилося 28. З тих 28 прийшли на тестування 26. Тобто ми реально мали лише 26 учасників тестування. Тобто ми розуміємо, що дехто міг не пройти цього першого етапу? Скоріше за все так, але нам до кінця їх історія невідома, оскільки три інституції займаються сертифікацією вчителів. Зокрема, це Державна служба якості освіти, новостворена організація, яка має свою ділянку роботи, Український центр оцінювання якості освіти, ну і це все під керівництвом Міністерства освіти і науки України. Так що ми лише виконували частину роботи і, власне, забезпечували участь тих вчителів у незалежному тестуванні. Власне, це був другий етап пілотної сертифікації. Які є інші етапи? Який був попередній етап? Попереднім етапом була перевірка професійних навичок вчителів, а саме відвідування їх безпосередньо в школі, уроків, їхніх класів, огляд, спілкування з керівництвом школи, вчителями, колегами, дітьми навчальних цих закладів, учнями, службою, Державною службою якості освіти. Зокрема, до кожного вчителя виїжджало по 2 незалежні експерти. І вони за відповідними методиками, розробленими Державною службою якості освіти, проводили оцінювання цих результатів. І той, хто
витримав цей так званий іспит, далі були допущені до складання незалежного тестування. Це якби перший етап, другий етап – незалежне тестування. Але якщо за результатами цих двох етапів не буде позитивного результату, то тоді відповідна комісія з числа представників Державної служби якості освіти Українського центру оцінювання якості освіти і Міністерства освіти будуть ще переглядати так зване портфоліо кожного вчителя, який мав у відповідний час на відповідну платформу його завантажити. І це набір матеріалів різного року, конспектів уроків, позакласних заходів, відеоурок чи фрагмент його. І тоді, переглянувши ще ці матеріали, комісія вправі додати ще там кілька цих балів, які в загальному дадуть отой пороговий бал, який визначений буде безпосередньо вже самою комісією. Які саме предмети були охоплені в тестуванні? Ну, на жаль, нам заборонено було переглядати тестовий зошит, і ми лише за інформацією Українського центру знаємо, що були завдання як професійного спрямування, так і методики проведення. Були предмети, ну, власне, ті предмети, які викладаються в початковій школі. Це із роликами чули, що це і геометрія, тобто це матеріал геометричний, це математика, скоріш за все. Це питання української мови, це питання природничих предметів, адже діти в початковій школі вивчають курс природничих предметів. Ну, для вчителів це можливо, більш складніші завдання з географії, з біології, можливо, з фізики. Так що різнопланові завдання. Причому із слів самих учасників сертифікації ми зрозуміли, що запитання були досить об'ємні, з малюнками, з таблицями, з різними такими наочними матеріалами, де потрібно було все переглянути, прочитати, і справді від часу на відповіді було досить небагато. Тобто, от, чи достатньо були? Чи були скарги на те, що бачите, замало? Для одних це в півтори години вкладалося, дехто – три години, але практично дуже мало виходили під час проведення тестування. І якщо виходили, то дуже швидко бігли в клас, бо вони розуміли, що вони не встигають. Коли будуть результати тестування? За інформацією Українського центру оцінювання якості освіти, результати тестування будуть розміщені на безпосередньо в персональному кабінеті кожного зареєстрованого учасника до 21 листопада цього року. Ну і відповідно тоді буде такий впроваджений механізм об'єднання тих результатів, які будуть за результатами сертифікації і з тестування, і з оцінки експертів. Ну і відповідно з нового вже бюджетного року буде встановлена чи не встановлена оця доплата, яка планується для успішно пройденої сертифікації окремим педагогічним працівникам. От, власне, це як бонус, ця доплата, це єдина мотивація, чи є ще інша мотивація? Мабуть, для вчителя це також не мала мотивація, хоча вона 20% це не так вже й багато, але, мабуть, із мети, яку переслідує сертифікація, це все-таки об'єктивне зовнішнє оцінювання роботи вчителя, це дає право йому на атестацію, це дає йому право бути в числі тих самих експертів для інших вчителів, які будуть сертифікуватися. Ну, це, власне, агенти змін, як було сказано скоріше ще. Це ті люди, які будуть впроваджувати і впроваджують сучасні методики викладання в контексті запровадження нової української школи. Ну, скажімо, якщо це йде мова про початкову школу, про початкові класи. Ну, і це будуть самі, очевидно, такі
перспективні вчителі для подальшого апробації методик, впровадження нових технологій навчання. І серед наших учасників також були тренери НУШ, були люди, які, власне, проводять зараз навчання вчителів, які будуть брати перший клас, другий клас для проведення реформи нової української школи. Ви вже згадували про пороговий бал. Як він буде визначатися і коли вже про нього дізнаються? Це буде 21 листопада, очевидно, вже остаточний результат. Чи ти пройшов сертифікацію, чи ти її не пройшов. Методики нарахування балів нам відома лише та частина, яка оприлюднена в положенні про сертифікацію, а в цілому це та, власне, кухня, яка покликана, це формули, це відповідні механізми, схеми, за якими буде визначатися оцей рейтинговий бал. І це знає лише розробник відповідного програмного продукту. В сюжеті ми почули, що були пробні тести. В якій формі їх складали вчителі? Пробні тести були на сайті Державної служби якості освіти. Вони були також, вони були доступні, власне, тільки тим вчителям, які були зареєстровані, адже вони заходили за відповідними логінами, паролями, які були відомі лише їм. Це було онлайн-тестування. Звичайно, що на пробному тестуванні із сюжетами чули, що завдання були набагато простіші. Але це як для кого? Для одних, можливо, складніше було пробне тестування, а основна сесія, як ми говоримо, була для них не дуже складною, бо якщо за півтори години не справилися із тими завданнями, то це досить швидко. Зараз пропоную переглянути сюжет наших колег з Вінниці, а також послухаємо думку вчителів Сум та Чернігова. Ірина Керсова у 22-й школі провчилася 10 років. Сюди ж повернулася після закінчення університету. 30 років учням початкових класів вона роздає завдання. Тепер сама писатиме зовнішнє незалежне оцінювання. Я, крім того, що працюю вчителем початкових класів, я ще є заступником директора по школі першого ступеня. Потрібно власним прикладом показати і потягнути вже за собою всіх вчителів. Хвилююсь, тому що сьогодні тут вся еліта. Елітою Ірина називає 41-го вінницького вчителя. Саме стільки їх добровільно погодилося написати тести, розповідає очільниця міського департаменту освіти Оксана Яценко. Сьогодні кінцевий етап сертифікації. Сьогодні вчителі показують на онлайн-тестуванні свої знання, володіння професійними навиками. Для вчителів виділили 3 аудиторії. На початку – інструкція від представників регіонального центру оцінювання якості освіти. Покладіть, будь ласка, картку учасника сертифікації на документ, що посвідчує особу, на край робочого стола. На виконання 100 завдань у них є 3 години. Скільки правильних відповідей дадуть педагоги, знатимуть лише вони і члени експертної комісії. До неї увійшли представники Міністерства освіти, Центру оцінювання якості освіти та Державної служби якості освіти. У області останнє відомство представляє Володимир Малінін. Якщо діти проходять тестування, то чому це не можуть зробити вчителі, показав свій високий або достатній рівень знань? За 3 години після початку тестування вчителі виходять з аудиторії. Єдине, що 3 години працювати в нашому віці вже непросто. І педагогіка, і математика, і українська мова, і завдання, повністю методики, які використали там методи, наведені завдання, які ви використали методи. Дуже різноманітні. Питання були різнопланові, і тому, так, скажімо, той рівень підготовки, який був, трішечки не те, щоб розчарував, але, скажімо так, питання були дуже різнопланові. І та підготовка, яка була мною здійснена, я вважаю, що
Не готова я була до таких різнопланових завдань. Методика викладання предметів в початковій школі, загальна обізнаність по предметах, ті, які ми викладаємо, ну і, звичайно ж, державний стандарт початкової освіти. Але все ж таки, коли починаєш писати, тоді починаєш розуміти, що все ж таки треба було більше дізнатися, більше прочитати. Запитання були підібрані вдало, розумно. В основному це запитання практичного спрямування. Те, що повинен знати вчитель. Це і запитання державного стандарту, і запитання з галузі мови, і запитання з галузі математики, і з природничої галузі. Ну, можливо, трошки були такі запитання, на які важко було виділити відповідь із двох. Ну і, мабуть, все-таки те, що стосується історії, теж трошки ввело в оману. Чули, що вчителі також мають зауваження до тестування. Чи були зауваження письмові від вчителів щодо тестування на Тернопільщині? Це дуже добре, що ми проводимо цю сертифікацію як пілотний проект, бо ми на цьому етапі відпрацьовуємо методику проведення, відпрацьовуємо зміст тестових завдань, відпрацьовуємо інші моменти, і їх обов'язково буде враховано в наступних сесіях. Щодо порядку проведення такого тестування, то в нас був відповідно підготовлений стіл для апеляцій, і під час читання типової промови в аудиторії було сказано, що у разі, якщо ви будете незгідні з процедурою проведення тестування, ви побачили, що є порушення, ви маєте право подати апеляцію. Коли наші вчителі, що сертифікуються, виходили з аудиторії, ми також їм про це говорили, що чи є у вас зауваження до роботи наших інструкторів. Вони сказали, що все було добре, все було майже ідеально, і вони зауважень до роботи наших колег не мають. У нас було лише дві аудиторії, тому, власне, ми мали можливість якби охопити в полі зору всі аудиторії і не заважати їм працювати. Це було наше головне завдання. Тобто ми розуміємо, що щодо проведення зауважень немає, але от чи вчителі можуть свою думку сказати щодо завдань самих? Можливо, на якомусь ресурсі вони зможуть це написати? Ну, звичайно, що є чат, є відповідні форуми, вони можуть скористатися ними. Більше того, якщо вони будуть не згідні з результатом, вони можуть подати відповідну апеляцію на результат. Ну, але це все буде тоді, коли вже оприлюднені будуть результати. Якщо немає зауважень до тих, хто організував тестування, провів його, то далі вже лише робота вчителя з зошитом, з бланком відповіді. Як він написав, значить, який буде в нього результат. Щодо питань тих проблемних, можливо, з двоякою відповіддю, ну, то це вже до розробників тестів, які є. І я думаю, що якщо буде спірне в нас на тестуванні учнів, якщо є спірне питання, то воно або анульовується, або правильна відповідь зараховується всім учасникам, якщо там відповідно доказано, що і в нас такі випадки були для тестування самих учнів. Якщо в даному випадку таке відбудеться, то я думаю, що це буде прийнято рішення на користь самих вчителів, що сертифікуються. От хто розробляв ці тести? Ну, авторів, розробників ми не знаємо, але скоріше за все, це була група експертів, група кваліфікованих фахівців, які, власне, ознайомилися із програмовими вимогами до роботи безпосередньо вчителя початкової освіти. І там, бачите, були різні галузі, і математична галузь, і українська мова, і історичний матеріал, і матеріал природничого спрямування, ну і відповідно до методики проведення і концепції нової української школи, адже вчитель початкової класи має знати всю цю процедуру, як по-новому вчити дітей, щоб їм було цікаво, щоб їм було залюбки приходити до школи.
Чи передбачені, так би мовити, штрафні санкції тим, хто не складе тестування і не пройде сертифікацію? Ні, в положенні про сертифікацію про це ніяким чином не передбачено. І карати вчителя, що він не пройшов сертифікацію, в жодному разі не можна. Це заборонено. Вчитель може взяти участь в атестації черговій або позачерговій, згідно положення про атестацію. Але якщо він пройшов сертифікацію, то йому це зарахується як чергова атестація, звісно. І я думаю, що ті вчителі, вони перші такі ластівки, але вони, мабуть, були впевнені в собі. Я думаю, що всі вони подолають цей поріг і вони будуть сертифіковані, адже серед них є як молоді творчі особистості, так і люди з досвідом. Вони, ну, в певній мірі є тими справді агентами змін, яких потребує сьогоднішня наша школа і реформа в освіті. Зараз це пілотна сертифікація, тобто не обов'язкова. Чи вже йшла мова про те, щоб запровадити цю сертифікацію обов'язковою для всіх? В положенні про сертифікацію і в законі про освіту, саме в розділі 5-му «Моніторинг якості освіти», там є питання сертифікації, власне, пункти статті даного закону, сказано, що вона є не обов'язковою. Це є добровільна процедура. І потрібно тоді вносити зміни до закону, якщо йде мова про обов'язкову сертифікацію. Я думаю, що на даному етапі вона буде поки що такою добровільною, а можливо з часом, коли ми відпрацюємо всі методики проведення, це, до речі, коштовне задоволення, адже потрібно затратити чималі бюджетні кошти на те, щоб провести сертифікацію хоча б одного вчителя. Ми ще не порахували, не пораховану вартість, але я думаю, що вона буде також визначена. То, можливо, з часом вона і перейде в розряд обов'язкових. Поки що тільки добровільна. Цього року проходили сертифікацію лише вчителі початкових класів. Чи планують вчителі інших спеціальностей проходити сертифікацію? Йде розробка. Працюють відповідні такі комісії для розробки відповідних процедур і завдань тестових для сертифікації вчителів інших галузей, інших навчальних предметів. З нового року ми будемо, очевидно, мати наступні етапи. Можливо, це не буде всі предмети охоплені, оскільки навряд чи встигнемо, але я думаю, що це піде в такому в розвитку. Тобто це буде чим раз більше і більше галузей навчальних предметів, вчителів цих предметів будуть брати участь в сертифікації. Чи вже результати сертифікації цього року будуть визначені? Так, вони будуть визначені і за рішенням відповідної комісії з трьох інституцій – Міністерства освіти, Державної служби якості освіти і Українського центру – буде видано документ, сертифікат учаснику, і на основі цього документа буде, відповідно, з січня місяця вже встановлена доплата тому чи іншому педагогічному працівнику. Якщо вчитель цьогоріч не вдалося йому скласти цю сертифікацію, він незадовільну оцінку отримав, чи він може наступного року знову пробувати свої сили, чи вже в нього не буде поки що такої можливості? Ну, все буде залежати від того, чи буде цей предмет, ну, скажімо, якщо це початкова освіта, то, бачите, в нас була квота 32. За 32 вчителів зареєструвалися, і програма закрилася. Тобто ми не могли 33-го зареєструвати. Якщо буде, знову ж таки, обмежена квота, то якщо він встигне зареєструватися, звичайно, що він зареєструється. Якщо не встигне, то тоді він буде чекати свого шансу, можливо, через рік, можливо, через 2 роки. Тобто вчителів не обирали? Тільки хто встиг, той і так, прийшов? Так, це було добровільно. Ну, можливо, хтось когось попросив. Можливо, і такий варіант, я не виключаю. Але щоб зареєструвати? Щоб зареєструватися. От попробуй свої сили. От одну вчительку чоловік переконав, іншу, можливо, директор школи переконав, можливо, начальник відділу освіти порекомендував, бо знають, що ця вчителька хороша, творча. Я думаю, що це не набуде масового значення, бо вчитель по своїй
такий, по своєму характеру, темпераменту, він людина така трошки замкнута, і вона не хоче, вона є так публічна людина, оскільки вона по той бік класу навчальної аудиторії, але вона скромна, скажімо так, і вона не кожен вчитель захоче взяти участь в цій сертифікації. Більше того, це треба бути впевненим, що ти її пройдеш, і що ну, не осоромишся, так? І друге, що треба багато свого вільного часу потратити на підготовку. Адже одна справа – читати урок, предмет, а друга справа – коли ти повинен ще ознайомитися з різного роду педагогічною, психологічною літературою, сучасними технологіями, методиками. А на це все потрібно власний час затратити. Дуже дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що сьогодні гостем студії був Юрій Шайнюк, відповідальний за пункт незалежного тестування учасників сертифікації педагогічних працівників. До побачення!